Одеса знову під атакою ворожих безпілотників. Вночі росіяни запустили по місту шахеди. Дрони камікадзе влучили в припортову інфраструктуру в Ізмаїльському районі. Пошкоджено будівлю пункту пропуску, складські приміщення, близько 30 вантажівок. 6 фур зайнялися. Пожежу рятувальників вже загасили. Сили протиповітряної оборони збили більшість дронів. До слова, жителі Одеси ще не оговталися від обстрілів в ніч проти понеділка. Напередодні окупанти скерували на місто калібри, онікси і шахеди. Внаслідок цього двоє людей загинули. Зруйновані морський вокзал, зерносховища, пошкоджені житлові будинки та підприємства. Докладніше – далі. Зорганізована комбінована атака із застосуванням ударних дронів, високоточних ракет типу «Калібр» та надзвукових типу «Онікс». Таку ніч пережила Одеса. Усі 19 шахедів знищили сили протиповітряної оборони. Також були ліквідовані 11 калібрів із 12. Результат бойової роботи наших протиповітряних сил був надзвичайно високий, незважаючи на те, що ворог застосовував тактику складних маршрутів, маневрів ракетами. І намагався заплутати сили протиповітряної оборони. Зокрема, ракети заходили в інші регіони, а потім поверталися до Одещини. Два «Онікси» влучили в припортову інфраструктуру і зруйнували зерносховища. Під завалами загинули двоє місцевих працівників. Поруч ракета «Калібр» поцілила в будівлю морського вокзалу. Він також зруйнований. Ворог намагався поцілити, мотивуючи це тим, що там знаходиться центр прийняття рішення. Насправді це просто руйнування цивільної інфраструктури. Постраждав і сусідній 20-поверховий готель. Він не працював уже багато років. У будівлі спалахнула пожежа. В 5 різних осередках була пожежа на загальній площі понад 2000 квадратних метрів. Поки повністю не ліквідували пожежу, працювали до ранку. Звичайно, висновки вже будуть робити експерти, але по візуально то будівля вже не придатна до подальшого використання. Військові зазначають, напад був дуже потужним, підступним. Окрім корабля, для атаки з моря ворог залучив і підводний човен. Над Одесою зав'язався повітряний бій. Складні маршрути передбачали, що ракети будуть заходити через житлові квартали, через промислові зони. Саме через це збиття ракет призвело до певних руйнувань і падіння уламків подекуди спричиняли пожежу. Руйнувань таким чином зазнали два промислові підприємства. Під час російського нападу у приміщеннях перебували охоронці. Головне, що люди не постраждали, бо це була перша година ночі. Загорілася сусідня будівля після прильоту ракети. Зруйнувала нам несучі стіни і вона пішла якби на виробничий оцей цех. А в приватному секторі навпроти у будинках повибували вікна. Олександра Філіна дивом не поранило. Він саме спав біля вікна. Зараз збирає уламки скла та звертається до російської влади. Я теж от русский по національності, но такого свинства я не розумію. Крім того, в Одеській мерії кажуть, що внаслідок рашистської атаки постраждали об'єкти в історичному центрі міста, що є охоронною зоною ЮНЕСКО. Уламками скла також було травмовано жінку. Їй надана медичну допомогу. З Одеси Андрій Анастасов, Ігор Міханошин. Подробиці телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.